всім привіт. Сьогодні в мене вечірня риболовля. Жара в нас просто така, що я за все своє життя ще, мабуть, таке і не пам'ятаю, чи була коли, чи ні. Зараз 18 година вечора. На градуснику плюс 38 градусів жари. Давно такого не було, ну я не пам'ятаю, мабуть, скільки я живу, що була така температура. День показувало 40 градусів, холодку. Дуже жарко. На щуку я навіть не рипаюся, думаю, вона не буде клювати. Може там яка одна, дві десь щось дзюбне, але не буде такої жари клювати. Вже будемо ждати, поки похолодніє трішки. Я вирішив поїхати на плотву на Стохід, пошукати десь по ямках плотви трошки. Сліпаки, до речі, заїдають. Така жара, їх тут просто хмари знову. От, попробую половити щось на поплавочну вудку. Думаю, що в мене щось вийде. Йду такими корчами. Не буду підпливати десь по доямці, щоб рибу не налякати сильно. Краще корчами підійду і сяду в траві. Буду пробувати піймати. Може так буде краще. Попробую в всякому разі. Зараз якась то рибка вийшла і зверху дихає. Ніби то їй мало повітря. Щука. Щука вийшла, лемза є зверху, дихає, ніби тоді мало повітря. Навіть не знаю, чи буде клювати риба. В такому разі, дивіться, навіть стохоть. Щука починає задихатися. Жара сильна, так. Спробую, ну, я на опариші половити. Вони, правда, вже, я так поняв, від жари перестали рухатися. То не знаю, чи це буде добре, чи не буде для плотви. Ну, попробую, бо не маю з собою нічого більше. Тому буду ловити на те, що є. Цікаво. Ну, давай. Перший закид. Так, хтось там навіть ворушить поплавка відразу. Чи що? Ніби то да. О, плює навіть. О. Пішла. Пішла. Невеличка. Невеличка пліточка. Ну це, чи то це навіть це остерка якась невеличка. Це не те, що я хотів. Ну але пробую ще сліпачка дочепити до неї, до цього, до опариша. Можливо, якраз захоче такий, таку комбінацію. О, сліпачка бере відразу. Опа. О, це хтось більший вже. Це вже устерка теж, але більшенька. Але я ще це відпущу. Все ж таки я її ще відпущу. Спробую, ну я ще в цьому місці. Тут трошки течія ніби є. Можливо, тут риба буде свіжіша. Бо там то якось незрозуміло. Непонятно, що той поплавок там дригає. Фух. Ну, жара, то просто все пливе. Зараз вже десь 19 вечора. Все пливе просто. Остання надія моя на рибу сьогодні. Отака річечка. О, положила поплавка. О, оце те, що я хотів. Дивіться, ну, це те, що я хотів. Це червонопірка, правда.
Я думаю, плотву половлю. Ну, таку вже можна забрати. Ух ти! Не можу витягнути. О, це вже плітка гарна. Це вже гарна плітка. Ну, все ж таки я бачу, що можу ще рибі наловити. Гарна така плітка. А! Ти скажи, як тільки мене вже ці достали. Комахи. Так. Добре. Бере знову хтось. Так, є. Нема, ти бачиш? Я думав, є. О, як відразу. Хтось дьорнув. Опа, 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 є хтось знову кабан який. О, яка плітка хороша. Ого. Нема, тут раз і є знову. Яка гарна плотва. Так. Поміняю опариша їм здохлого. Замість здохлого повишу здохлого. Але трошки не такого вже роздушеного. І закину знову. Так потрошки. Наловлю зараз на жаранку плотви. Може. Якщо і далі так буде клювати. Але на жаль мені не вдалося піймати на жаранку, тому я вирішив поїхати на інший день вранці знову. Ух ти, яка плотва скоклюнула, дивіться, ох, капець. Клас, ха, це я розумію плотва, що це краснопірка, дивіться, яка на долоню, така гарна. Ого, буде жаранка, чувствую, що буде жаранка сьогодні із плотви. Знову є така гарна плотва. Так, хтось потягнув. Ух ти, яка плотва. Це просто кайф. Оце плотва. А, я таке ще, мабуть, і не ловив в стохоті плотви. Дивіться, яка це просто. Що це за така плотва? Це просто капець, довга яка. Ух ти, чуть не тікла. І сюди вела. Ти що? З такою плотвою то можна рибалити. Фух. Оце плотва клює. Тут он знайшов ямку. Клас. Це клас. Дуже. Так, зараз на одну вудку вчеплю цієї мухи, слипаки, нас називають їх.
А на інші будуть черв'яки. І буду так ловити. Побачу, де на що краще буде ловитися. Це гарно знайшов місце. Кльопокльовки такі нечасті. Як ото буває, ну, типу, тільки закинеш, зразу клює там, але невелика. А це так стоїть, стоїть, поплавок немає, потім раз і вже почала клювати. Але плотва дуже така класна, дуже. Просто класна. Так, треба замінити воду зараз для плотви, щоб не здихала. Кльовки поки не видно. Так, рибку поки виложу сюди. Це так плотва, я розумію. Гарна. Так. Дивіться, на яка батони. Хороші такі для стохота, це дуже гарна плотва. Окунь навіть такий клюнув гарний. Так, щось ніхто не покльовує. Що ж тут зробити? Глибину попробую більшу зробити. О, вже якесь помулило щось по дні сильно так. Черепаха вже, мабуть, до прикормки лізе, але чує. Капець, як чує. Прикормку. Хоч би черепаха не клюнула. Ну і відчеплювати. Скоріше вже гачка, мабуть, відірву. Хочу розказати зараз про те, як зберегти рибу в сильну спеку. Зараз в нас на дворі плюс 30 градусів по Цельсію, температура повітря, і дуже жарко. І, наприклад, ви поїхали в таку пору на риболовлю там, або десь на відпочинок і наловили риби. У вас з собою немає садка, так як в мене, нього взагалі немає. І ваша риба буде починати портитися і біліти. От я наловив плотичок таких гарних, дивіться. Що ми зробимо для того, щоб зберегти свіжу рибу? Йдемо, нарвемо звичайної кропиви. Дивіться, отака кропива звичайна. І нашою кропивою положимо її в ємкість на дно, трішки в відро. На цю кропиву вложимо нашу рибу. Так, щоб вона лежала на кропиві вся. Так. І зверху знову переложуємо кропивою. І таким чином можна зберегти рибу свіжою у велику спеку. Отак. Звичайно, можна більше, плотніше наложити кропиви, воно тоді буде краще тримати свіжість риби. От такий лайфхак. Хто не знав, покористуйтеся і напишіть в коментарях, чи працює у вас чи ні.